Ще за життя виявив бажання стати донором. В Івано-Франківській обласній лікарні вдруге провели забір органів від померлої людини. Натомість шанс на здорове життя отримали 4 українці. Докладніше у сюжеті. Медики не розголошують інформацію про людину, яка стала посмертним донором на прохання його родини. Тільки кажуть, померлий ще за життя вирішив у випадку трагедії віддати свої органи для інших людей. На ці вихідні в нашій обласній лікарні проведено вже третє оперативне втручання з приводу трансплантації нирки і другий забір органів, де донор, будучи свідомою людиною, він ще за життя дозволив пересадку його органів іншим людям, щоб зберегти життя іншим людям. І родичі дали згоду, був проведений забір серця, печінка і нирки. Лікарі протягом 4 годин здійснювали забір органів разом з колегами з інших міст. Реципієнтів підбирала спеціальна програма. Була констатована смерть мозку. Після цього в єдину державну систему трансплантації було введено дані, що є такий пацієнт і його показники, а також біометричні дані. Система швидко вона підібрала, зорганізувала пари. Трансплантацію серця, нирки та печінки проводили в Хмельницькому та Києві. Туди органи доставив гелікоптер Держслужби з надзвичайних ситуацій України. Серце дісталося пацієнту, реципієнту, який був в Хмельницьку на обліку. Нирка і печінка були транспортовані в інститут Шалімова в Київ, де також вони в їхній системі перебували ці реципієнти в листі очікування. Наскільки мені відомо, це і молода жінка з Львівської області, і реципієнт, пацієнт, який був на врапуванні в клініці Шалімова, лікувався. Пересадку ще однієї нирки здійснили Прикарпаттю саме на базі обласної лікарні. Молодий чоловік, який більше 10 років знаходився на гемодіалізі, наразі стан його стабільний, повністю відповідає тому часу, який має бути після операційного періоду, після такої операції. До слова, Івано-Франківська обласна клінічна лікарня є одним із 27 центрів трансплантації. Єдиним методом лікування для пацієнтів, яких відмовили серце чи печінка, це є трансплантація. Трансплантація нирки є дуже важлива. Все-таки ті люди, яким хоча б тимчасово була трансплантована нирка, загалом, згідно даних реєстру за минулий рік, живуть довше, ніж ті люди, яким трансплантація нирки не проводилася. За даними Українського центру трансплант-координації, за минулий рік в Україні провели 59 мультиорганних вилучень і 313 трансплантацій.